Сучасна Україна – це Україна 21-го століття. Це найбільша країна Європи, її географічний центр. Українці – нація не по крові, а по духу. І з вами Кременчуцькі новини, ми розпочинаємо. П'ятнадцятого червня на Харківщині загинув військовослужбовець із Кременчука Володимир Георгіца. Сьогодні кременчужани проводжали його в останню путь. Вічна шана загиблому герою. Вічна пам'ять. Сьогодні кременчужани проведжали в останню путь 31-річного військовослужбовця Володимира Георгіца, життя якого обірвалося під час виконання бойового завдання на Харківщині в районі населеного пункту Вовчанськ. Висловлюємо щирі співчуття рідним з приводу загибелі захисника України, сержанта Георгіца Володимира Лукича. 1992 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 15 лютого 2024 року. Займав посаду командир бойової машини, командир десантно-штурмового відділення. Загинув 15 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України. На прощання з Володимиром у міському палаці культури зібралося чимало людей, серед яких були його рідні, друзі, знайомі. Він був дуже добрий чоловік, він дуже переживав і хвилювався, щоб був мир на землі. Він переживав, щоб у діток було щастя і мирне небо над головою. Він дуже хотів і старався. Ну так вийшло, що війна не вибирає, кому погибнуть, кому ні. І він завжди буде рядом з нами в наших душах і серцях, бо він наш захисник. Володимир був відповідальним, серйозним хлопцем. Одним із тих, з ким я сміливо йшов у бій. Високий, статний, мав гарну фізичну підготовку, пригадує Максим, побратим загиблого воїна. Волчанське, ми були в місті, у нас були смежні позиції. Ми стояли в тилу, справа я зліва. В конце, когда это все было, ну, то есть по окончанию там, определенного периода, 22 дня на позициях мы выходили, он меня выводил, и я тот, кто видел его последним. И одно из заданий было финальным, это да, забрать 2/3, отвезти на точку эвакуации, отнести, причем не отвезти, а отнести на точку эвакуации. В моменте, когда они вытягивали, их накрыл ответный обстрел, он был тяжело ранен в ногу. И последнее, что в радейке было, это 300, тяжелый и все. Больше ничего. Поховали героя на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Світла пам'ять Володимиру Георгіцу, який до останнього боронив батьківщину та нас з вами. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. В офісі молодіжного парламенту Кременчука стартував проєкт «Екошкола для активної та свідомої молоді». Чому навчатимуть юних кременчужан, дивіться у наступному матеріалі. Тема екології – одна з найактуальніших у сучасному світі. Саме тому сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся старт проєкту «Екошкола» в межах програми «Екомолодь». 24 свідомих та активних учасники будуть впродовж тижня дізнаватися про усі аспекти екології. В межах проєкту на учасників чекають зустрічі з класними спікерами, які розкажуть більше про тему екології як в нашому місті, так і поза нашим містом. Також у нас будуть виїзні екскурсії. Я думаю, це буде дуже цікаво побувати десь поза нашим офісом. На відкриття програми завітав міський голова Віталій Малецький, який підкреслив на важливості проведення подібних проєктів. Адже міська влада багато років впроваджує акції, спрямовані на підвищення екологічної обізнаності та залучення жителів до активної участі у збереженні довкілля. До прикладу, акція «Зелена толока», яка багато років поспіль проводилась у Кременчуці. Ми почали робити акцію «Зелена толока» для того, щоб в свідомості молоді, в свідомості покоління відбулися зміни. І нам казали, навіщо ви дітей змушуєте збирати сміття? Це неправильно. Кажу, а хто його кидає? Ми самі його кидаємо, ми самі його збираємо. І, в принципі, ми робили акцію, щоб вона була цікава, змістовна, роздавали листівки, розказували, як це корисно, коли ти не кидаєш сміття, або ти прибираєш за собою, а інколи і за іншим, як дехто з вас сьогодні показав в ваших сюжетах.
Усі зустрічі та екскурсії в рамках програми мають на меті сформувати у молодого покоління екологічні звички та свідоме ставлення до навколишнього середовища. Загалом екошкола направлена на те, щоб підвищити екологічну свідомість у нашої молоді, тому що, як ми знаємо, природа занепадає від впливу, негативного впливу людей на нашу планету. І хотілося, щоб молодь більш свідомо відносилася, наприклад, до таких тем, як сортування сміття, свої екологічні звички. Ще класно було б носити екоторбинки з собою в магазин, а не купувати пластикові пакети. Учасники розповіли, що участь у програмі – це важливий крок до формування екологічної свідомості та впровадження нових корисних звичок. Тема екології наразі дуже актуальна, важлива. Я вважаю, такі проекти дуже зараз важливі для молоді, для її розвитку. Ми повинні знати про екологію нашого міста, адже у нас одна планета, ми її повинні зберегти для наших нащадків. Я хочу здобути позитивні навички щодо екології, якісь корисні звички. Дуже сподіваюся на це. Мені дуже цікава тема екології. Я іноді сортую сміття, а також ходжу з шоперами, тому я вирішила дізнатися ще більше про екологію. Насправді мене дуже цікавить тема екології, але я прийшла сюди, бо майже нічого не знаю. Це для мене шанс дізнатися щось нове, розвити свої навички також. Ну і допомогти екології. Організаторами проєкту традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У православній традиції Іоанн Хреститель вшановується як великий пророк і мученик, а його свято Різдво Івана Предтечі відзначається з особливою урочистістю. Деталі вже за мить. Різдво Іоанна Хрестителя, відомого також як Іоанн Предтеча, відзначається сьогодні, 24 червня. Воно є одним із найважливіших свят у православному календарі. Великий пророк і мученик народився у сім'ї священника Захарії і його дружини Єлисавети, які досягли похилого віку і не мали дітей. Проте одного дня сталося диво. Під час служіння в храмі священник Захарія зустрічається з архангелом Гавриїлом, який приніс йому звістку про те, що у них з Єлисаветою народиться син, ім'я якому буде Іоанн, що він сповіщатиме народ про прихід Месії. Згідно з церковними переказами, мати Івана, аби уникнути гніву царя Ірода, який наказав убити всіх немовлят, втекла разом із сином до пустелі. Іоанн Хреститель прожив там 30 років, а згодом почав проповідувати. Через промисел Божий Іоанн Хреститель утаївся з Єлисаветою в пустелі. Потім він там перебував, жив до того моменту, поки не був покликаний Богом на проповідь, поки не вийшов до річки Йордан і не почав проповідувати про пришестя Месії. Іоанн Хреститель залишив глибокий слід у християнській історії. Його життя є прикладом духовного служіння, відданості Богові і непохитної віри, що має велике значення для християн по всьому світу. Історія цього свята нас навчає тому, що ми повинні мати ту витримку і завжди вірити. Бо те, що для нас практично неможливим вважається, у Бога все можливо. Пам'ятаємо, що Бог з нами. А коли Бог з нами, то ніхто проти нас. Раніше Різдво Іоанна Хрестителя святкували в Україні 7 липня. На цей же день припадало відоме народне свято Івана Купала. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні в Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» запрацював табір для креативної та активної молоді нашого міста. Докладніше далі в матеріалі. Саме так сьогодні у нашому місті стартував навчально-креативний табір «Енергія твого майбутнього». Він був організований на базі Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Табір «Енергія твого майбутнього» він реалізується спільно командою Центру життєстійкості разом із партнерами «Хаб майбутнього», на базі якого сьогодні ми розпочинаємо наш 7-денний табір за фінансової підтримки Європейського Союзу. Діємо за унікальною програмою Наталії Лещук, яка створила 7-денну програму табору для
підлітків 14-17 років. І відповідно, 30 учасників сьогодні розпочали активно удосконалювати свої навички. Серед коучів – вчителі, психологи та молодіжні працівники. Учасники табору взаємодіятимуть у групах, вдосконалюватимуть свої лідерські якості та опановуватимуть важливі навички. А саме вміння планувати майбутнє, вірити в себе і свої здібності, створювати з іншими нові ідеї і будувати кращий світ. Тиждень буде у вас незабутній, будуть у вас приємні емоції, нові спілкування, знайомства. Ви дізнаєтесь нового, цікавого, і це все буде в ігровій, тренінговій формі, це буде нестандартні уроки. Бажаю вам приємного відпочинку. З перших хвилин учасники проєкту надихнулися атмосферою та з радістю долучилися до цікавих тренінгів. Нові знайомства я вже побачила, дуже багато класної молоді, там спільні інтереси, це все дуже класно. От, мабуть, розвиватися в інших напрямках трошки, бо я вже поспілкувалася там з хлопцями, вони там і іноземні мови якісь вивчають. Я думаю, було б прикольно теж, типу, в цю сферу зайти трошки. Прийшовши сюди, я зрозуміла, це буде щось круте. І поки що я в цьому не розчаровуюсь. Я очікую чогось креативного, бо ми вже почали з креативу. І я хочу як почати, так і закінчити. Пишаємося активною молоддю Кременчука, адже саме вона є майбутнім сильної та незалежної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Традиційно в Кременчуці священнослужителі та віряни різних конфесій зібрались разом задля спільної молитви за мир в Україні. Подробиці дивіться прямо зараз. У неділю у Кременчуці на площі Перемоги відбулася традиційна спільна молитва за мир в Україні. Священнослужителі різних конфесій і віряни прохали в Бога допомогти Україні у ці нелегкі часи. І тільки любов Божа, і тільки жертва Господа нашого Ісуса Христа, Його смерть і Його воскресіння об'єднали нас. І вже майже 3 роки поспіль ми разом тут молимось, бо ми маємо від Духа Святого спільність і на одній мові розмовляємо. Божа любов. Кожен із священнослужителів звернувся до Всевишнього зі словами прохання про мир і спокій для України та всього світу. Вони закликали вірян до єдності, любові та взаємоповаги, наголошуючи на важливості збереження миру у серцях і громадах. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворогнечу і мир утверди. Протягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судити покласти душі свої на війні, за віру, за побожний народ наш український і державу нашу європейську Україну, прости їхні провини, і в день праведної твоєї відплати подай їм вінці нетління. Присутні звернулися до Бога з проханням допомогти захисникам нашої країни, військовим, які щоденно ризикують своїм життям на передовій. Спільний молебень – це символ єдності та солідарності, який надає сили і надію на краще майбутнє. Знищи наміри і підступні плани захабників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та на руху чинить над невинними. Спільна молитва біля пам'ятного Христа – щонедільна традиція, яка символізує єднання різних релігійних громад міста та спільне прагнення до миру. Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов і вірність. Дякуємо за те, що Ти послав Духа Святого на цю землю, щоб ми мали втішителя від Тебе, який приходить із життя кожної людини, і кожен має можливість звернутися до Нього, наповнитися Твоєю силою, мудрістю, і щоб Слово Твоє діяло в житті людей. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Акватлон – це справжнє випробування сили, витривалості та майстерності. У Кременчуці відбувся другий етап – Кремень Кросфест. Акватлон, який зібрав досвідчених спортсменів та дітлахів. Далі в сюжеті подробиці цього спортивного заходу. У Кременчуці відбувся другий етап Кремень Кросфест – акватлон.
Ця подія зібрала на березі озера Силікатне як досвідчених спортсменів, так і юних учасників, які прагнули випробувати свої сили у воді та на суші. Це змагання, 2,5 кілометри бігу для дорослих, кілометр плавання і 2,5 кілометри бігу. Для дітей це 2,5 кілометри бігу і 500 метрів плавання. Близько 20 спортсменів змагались за першість. Всіх об'єднувала спільна мета – продемонструвати рівень підготовки та перемогти. Наймолодшому учаснику 7 років – це Марія Гутман. Вона займається в нашому фітнес-таборі літньому і плаває в секції «Swim Star». Найстаршому – порядка 50 років, тому цей спорт є доволі таки фізіологічним, популярним серед різних віків. Незважаючи на різний рівень підготовки, всі учасники демонстрували неймовірну витримку, силу волі та спортивний дух. Я люблю плавати, бігати. Я пройшла, зайняв перше місце по дуатлону. І тому вирішив, що може в мене вийде і зайняти тут перше місце. На спеціальному костюмі, то можна бігати, плавати і їхати. Спеціально для триатлону. Це є комплекс трьох видів спорту. Тобі ж був у нас дуатлон, був це біг, велосипед і біг. Сьогодні у нас акватлон буде проходити, це є біг, плавання, біг. І 6 числа наступного місяця буде триатлон повноцінний. Минулого разу це був дуатлон, то мені вдалося побороти перше місце. Ми самі з горішніх плавень, приїхали компанією. Самі гарні відчуття від цього івенту. Спортивний захід «Кремень Кросфест» демонструє, що спорт об'єднує людей різного віку, даруючи радість і задоволення від активного відпочинку та змагань. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій міській художній галереї представили дві виставки – «Сині птахи» художниці Ксенії Осадчої та «Трактори часу» студентів-дизайнерів Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Детальніше про виставки та ідеї творчих робіт розкажемо далі. У міській художній галереї кременчужани можуть насолодитися одразу двома виставками. Перша – «Сині птахи», присвячена творчості талановитої художниці Ксенії Осадчої. Відвідувачі мають можливість ознайомитися з її колекцією робіт, виконаних у техніці українського орнаментального народного живопису. Кожна картина випромінює колорит і багатство української культури, відображаючи її традиції та духовну спадщину. Всі мої роботи виконані в українській народній орнаментальній техніці. Концепція моєї виставки базується на українському орнаментальному унікальному розписі, який є яскравим проявом української художньої культури. На виставці представлено 17 картин художниці, над якими вона працювала більше 2 років. Своїми роботами Ксенія Осадча прагне донести відвідувачам галереї важливість зберігати та передавати наступним поколінням красу українського орнаменту. Працюю 2,5 роки. Скоріш за все, мабуть, це пов'язано з тим, що початок війни, і це автентичний український народний живопис. Тому я вирішила в такій техніці працювати, щоб пропагувати українську культуру світу. Потрібно відроджувати українські традиції і берегти їх, і також їм навчати. Також у галереї діє виставка «Атрактори часу», де свої роботи представили студенти-дизайнери Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Молоді таланти продемонстрували свої креативні підходи до дизайну, втілені у різноманітних експонатах. Ці роботи створені протягом року-півтора, тобто якраз під час війни. І саме це важливо, тому що студенти проявляють, ну я б сказав, героїзм. Вони не тільки працюють то дистанційно, то в змішаному форматі, то під час тривоги в сховищі, але продовжують працювати творчо, продовжують розширювати культурну спадщину нашого міста, так, і доповнювати її. На виставці представлено близько 120 робіт у різних техніках – графіка, ілюстрація, плакати, постери, малярство. Представлені також дипломні роботи випускників. Насправді, я досить довго думала щодо того, яку саме тему обрати, і зрозуміла, що єдина проблематика, яка мене хвилює, це поширення українського мистецтва взагалі в нашому
житті під час війни серед наших людей. Коли я лише торкнулася цієї теми, я зрозуміла, що Василь Приворович Кричевський – це саме той автор, саме той митець, якого я хотіла б його історію розказати. І саме ця історія мініатюрно вмістилася на цих 6 постерах. Ознайомитись з творчими роботами студентів-дизайнерів та художниці Ксенії Осадчої можна у міській художній галереї середи до неділі з 9 до 18 години. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Недільний вечір кременчужан був сповнений сміху, гумору та гарного настрою завдяки концерту відомих стендап-артистів. Як пройшов великий стендап-концерт Богдана Богаченка, Богдана Боярина та Алли Волкової у Кременчуці, дивіться у наступному сюжеті. 23 червня у міському палаці культури кременчужани заряджалися позитивом, який дарували їм відомі коміки під час свого великого стендап-концерту. Вечір розпочався з виступу Богдана Богаченка, який своїми жартами одразу ж підкорив серця глядачів. Наступним на сцену вийшов Богдан Боярин, який привніс у шоу свою унікальну манеру виступу. Його гострий гумор і несподівані повороти в сюжетах викликали щирі сміх і оплески. Це мені просто задоволення приносить, смішить людей. От я це робив, коли це не приносило взагалі кошти ніякі, коли це було просто хобі. І зараз так вийшло, що мені трошки повезло, і це почало приносити якийсь дохід. Ну, на це розрахунку не було. Коли ти чуєш сміх людей, це потрясающе. Я думаю, що якщо ви раз попробуєте вийти на сцену і посмішити зал 30 людей, ви без цього відчуття не будете далі уявляти, як воно жити. Завершила вечір Алла Волкова, яка зовсім нещодавно приїздила до Кременчука зі своїм сольним концертом. Кременчужани були раді знов зустріти комікесу у нашому місті та насолодитися її жартами. Здебільшого атмосфера на концертах дуже приємна. Мабуть, це пов'язано з тим, що життя в містах трішки сповільнило свій темп, не так багато всього відбувається, тому люди на концертах стараються викластись на повну. Це важливо, якщо ви наш майбутній глядач або в цілому ви плануєте кудись піти, пам'ятайте, що це ваше дозвілля і це в першу чергу ваш інтерес провести час цікаво, весело, приємно. Тому якщо ви вже сюди прийшли, розслабтесь, видихніть, кайфаніть, наберіться нових сил, задонайте на ЗСУ. Талановиті коміки також не забувають і про допомогу нашим захисникам, без мужньої боротьби яких ми не мали б можливості робити те, що робимо сьогодні. Ми робимо благодійний аукціон в кінці кожної події великого стендапу, на якому розігруються якісь слоти, які передають нам військові, знайомі з наших там різних підрозділів, або якийсь мерч клуба наш, який ми теж розігруємо там з автографами і все це. Просто збирається якась сума, акумулюється і передається. Цей вечір залишив у серцях кременчан теплі спогади. Тож дякуємо комікам за незабутні емоції, які відчули містяни під час концерту, та чекаємо їх у Кременчуці знову. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Кожного дня із вдячністю та сумом згадуємо полеглих захисників України. Схиляємо голови перед подвигами всіх українських військових, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером. Україна не здається завдяки вам.